Внаслідок авіаударів по Сарненщині постраждало щонайменше 12 осіб. Четверо із них загинуло, ще 8 було ушпиталено. Як повідомляє керівництво області, рашистські ракети летіли з території Білорусі. На місці події одразу розпочалися роботи щодо ліквідації наслідків. Всі роботи по подоланню наслідків ракетного удару закінчені. Зараз ідуть вже будівельно-розчисні роботи. Проведена комісія ППДНС в місті Сарне. Також заміряли радіаційний і хімічний фон навколо території ураження, всі показники в нормі, якихось застережень для місцевого населення немає. Розуміємо, що це були авіаракети, випущені з літака, попередньо це тип Х-22. Нагадаємо, понад місяць ситуація на Рівненщині залишалася спокійною та контрольованою. Втім, ввечері 25 червня ворог знову спрямував свої ракети по території Рівненщини. Під час повітряної тривоги вибухи пролунали на Сарненщині. Як стало відомо згодом, противник вцілив у комплекс з ремонту та обслуговування автомобілів. У неділю на місці події працювали над усуненням пошкоджень, а також проводилася реєстрація зруйнованого унаслідок авіаударів майна. Інша комісія із обстеження об'єктів, які були ушкоджені, провела 26 обстежень різних об'єктів. Це 10 житлових будинків і 16 об'єктів, суб'єктів господарювання. Відповідно складені акти. В подальшому вони будуть занесені в дію для подачі на відшкодування завданих збитків. Варто зазначити, Служба безпеки України вже відкрила кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Адже жоден злочин проти українського народу не повинен зійти з рук рашистів. Звертаємося до громадян, які стали свідками цього жахливого злочину. Корисною буде будь-яка інформація, фото, відео та аудіоматеріали, які можуть стати доказами у кримінальному провадженні. Це буде ваш внесок у нашу спільну перемогу і покарання воєнних злочинців. Аби вшанувати пам'ять загиблих мирних жителів унаслідок злочинних дій кремлівських покидьків, 27 червня в Сарненській міській територіальній громаді оголосили днем жалоби. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.